Вітаю, давайте сьогодні потренуємося і зрозуміємо логіку самого виборчого бюлетеню, щоб 25 жовтня ні для кого в приміщенні для голосування не було жодних сюрпризів. Ми не говоритимемо про вибори сільських, селищних, міських голів, тому що голосування за них є вкрай легким, як ми завжди голосували в межах мажоритарної виборчої системи або за президента. Тобто прості дані, ставимо галочку або хрестик. А от логіка, філософія бюлетеня за пропорційною виборчою системою в територіальних виборчих списках є дещо іншою. Відповідно, ми в бюлетені побачимо дві колонки даних. Перша зліва – це назва політичної партії і її лідер, який не балотується в жодному територіальному окрузі, але на нього, очевидно, орієнтується і громадянин-громадянка, коли підтримує ту чи іншу політичну партію. Навпроти назви партії буде стояти простий квадратик, куди ми вписуємо галочку або хрестик – досить традиційний спосіб. А от далі побачимо список від 5 до 12 кандидатів, які мають власні номери. І заповнюючи бюлетень, необхідно вписати в індексний спосіб цифру кандидата, якого ви побачите справа в списку політичної партії. Ключове, що голосувати потрібно лише за кандидата в списку партії, яку ви підтримали, а не будь-якого іншого. Квадратик, який складається з двох частин, ми вписуємо лише ту цифру, яка стоїть навпроти кандидата, якому ви хочете надати перевагу. Якщо в нього номер 1, вписуємо індексним способом цифру 1. Якщо в нього номер 10, вписуємо індексним способом номер 10. Ми з вами по-різному заповнили виборчі бюлетені. Тут ми підтримали весь список політичної партії, віддавши свій голос виключно за цю силу, поставивши галочку в відповідному квадратику. А в іншому бюлетені ми підтримали і партію, і кандидата номер 11 з територіального списку. Таким чином ця особа має шанс просунутися вгору, якщо набере необхідну кількість голосів. І тоді ці списки будуть дійсно відкритими, де рішення виборця є ключове, а не рішення політичної партії, як вона вважала собі за необхідне на власній партійній конференції. Голосуємо за відкриті списки.